Хвороба, яка швидкими темпами шириться по всій планеті щороку, вражаючи сотні тисяч людей. Її ще називають лагідним убивцею, бо безсимптомна, а позбавляє життя надто тихо і швидко. Йдеться про гепатит С, і українцям треба знати, як вберегти себе, адже Мінохорони здоров'я в цьому напрямку нічого не робить. Від понеділка у вікнах новий серіал про цю підступну недугу, а поки що промова від Ірини Заславець. Ми панічно боїмося раку, мільйон хворих українців, лякаємося СНІДу, чверть мільйона. Але є вірус, який розростається неймовірними темпами. Його зафіксували лише 1989 року, і його жертвами вже стали 71 мільйон людей на планеті. Это вообще такой яркий представитель эволюции и адаптации микроорганизмов. Это сейчас бич медицины всего земного шара. Гепатит С – вірус, який потрапляє до організму через кров, вражає печінку і зрештою вбиває. Щороку через нього помирають 400 тисяч людей. ВОЗ нещодавно оприлюднила перелік із 28 країн, населення яких найбільше страждає від цієї недуги. Ми опинилися в одному ряді із найбіднішими країнами світу. Південна Америка, Азія, Африка і Україна – єдина на європейському континенті. Цифри просто жахливі. За оцінками Всесвітньої організації охорони здоров'я, понад 3% українців є інфікованими. Це понад мільйон. Уявляєте? Ціле місто мільйонник інфікованих смертельною недугою людей. Чому ми цього не відчуваємо? Бо хвороба протікає непомітно, без жодних симптомів. Ви можете жити з вірусом і навіть не підозрювати про це, бо потрапивши до організму, він може не проявлятися десятиліттями, а потім вмить знищує організм за лічені тижні. Про гепатит це кажуть лагідний вбивця, бо вбиває підступно. Якщо людина сам не знає, що він болен, звісно, він не звертається за медичною допомогою, він собі ходить, розпространює цей вірус в популяції людей. Кількість людей, які виявляють своє заболівання вже на стадії цирроза, к сожалению, з кожним роком росте. Побутує думка, гепатит, як і ВІЛ, хвороба лише асоціальних прошарків. Це не так. Це я 6 років тому. Тоді я долала рак, і згідно з медичною процедурою мені довелося здати аналіз на гепатит. Він виявився позитивним. Для мене це був шок. Питання, звідки він взявся. Виявилося, в дитинстві мені переливали кров, яку на той час на гепатит С взагалі не перевіряли. Ірині гепатит С занесли під час пологів, переливали кров. Стасу на гастроскопії. Роман невдало сходив до стоматолога, Ксенія на манікюр. Всі вони дбали про своє здоров'я. Я не знала, ідучи на манікюр, що я можу заразитися. Найстрашніше, коли ми думаємо, що це стосується всіх, крім мене. Це насправді стосується кожного. А їх, принаймні в нашій країні, не стосується. Бо цигарні та ізолятори тимчасового тримання, там арештантів ані перевіряють на наявність вірусу, ані лікують. Вони масово хворіють. У найбільшому в Україні Лук'янівському СІЗО припускають, половина із затриманих інфіковані. У моїй палаті ще 2 чоловіка за мною лежить. З гепатитом? Да. Не менша проблема – зона АТО. Перші 2 роки війни мобілізованих на наявність недуги ніхто не перевіряв. А там ризик інфікуватися через поранення зростає в рази. Хлопці, які поїхали на лікування за кордон, в одну з європейських країн, з 10 пацієнтів 10 гепатита С. Це проблема соціальна, це проблема державницька, це, зрештою, проблема і безпеки національної. Ось як активісти бачать проблему з гепатитом С в Україні. Уявіть, ця лінія – це все населення України, усі 100%. За підрахунками активістів, 3,5 мільйони з них вражені гепатитом С. ВОЗ каже, що таких дещо менше – понад мільйон. А тепер статистика від Міністерства охорони здоров'я. 48 тисяч інфікованих. Крапля в морі. Чи правдиві дані від МОЗу? Вже в понеділок у вікнах експеримент, що приголомшить. Банальне тестування людей на вулиці. І ви зрозумієте, у нас епідемія.